Седнівська амбулаторія сімейної медицини. В маніпуляційній кімнаті 11 градусів тепла. В кабінеті прийому хворих – 15. Тут і кардіограми ми робимо, то повертаємо тоді цей обігрівач на ту сторону. І так спасаємося. В цьому сезоні не могли нам дати тепло, тому що в нас не виділені кошти. Цю проблему хотіло обговорити з селищним головою на сході села. За день до цього він пішов на лікарняни, каже секретар селищної ради Сергій Маслов. Щодо опалення амбулаторії, рішення проголосовано, і ці видатки вже зареєстровані в казначействі, щоб лікарня мала заключити договір з поставщиком. Ніхто не зупиняв поставку енергоносіїв, вони мали, є і будуть поставлятися. Коли з'явиться опалення в амбулаторії, Сергій Маслов відповісти не зміг. Жителька Седнева Ірина Неймиш запропонувала відмовитись від опалення садочку у селі Нове, яке входить до Сіднівської селищної ради. Зекономлені гроші направити на опалення амбулаторії. Це рентабельно, скажіть, опалювати приміщення на 4 дітей і стількох працівників. Ось ці кошти можна було б надати лікарні. Якщо у вас на садочок за 9 місяців пішло 467 тисяч гривень. За 9 місяців. Ми ділимо на 3, помножаємо на 4, тобто в рік 600 з лишнім тисяч гривень. Утримувати садок немає сенсу, бо у селі Нове діти не народжуються, каже лікарка Оксана Дубінська. 2019 рік вже закінчується. Одна дитина народилась, одна. У 18-му одна дитина народилась, одна. 17-й двоє народилося, двоє. Вони ще в садок не ходять. І вони як підуть, то їх четверо не збираються. Зараз, кажуть, рахується там 12-14 дітей. Ну немає їх, розумієте, в мене список інших дітей підпольних ніде немає. І Сіднєва не привезуть до них виховувати дітей. Ось цей садок у селі Нове. Діти до нього не ходять тиждень, він зачинений, ремонтують опалювальну систему, каже завідувач Михайло Семерня. Його дружина теж працює у садку вихователькою. Разом відкривають навчальний заклад і показують групи для дітей. П'ятеро дітей ходили регулярно, тоді один захворів, ходила четверта дитинка. От. Ці діти на сьогоднішній день сидять з батьками вдома, тому що їм просто нікуди дітись. За штатним розписом тут 4,5 робочих місця. Працює ж 6 чоловік, каже Надія Семерня. Директор Михайло Семерня каже, батьки забирають дітей з садка через чутки, що опалення не буде і його зачинять назавжди. Було 16, потім в школу пішло троє, да? Троє в школу пішло, потім п'ятеро в Сіднів пішло, осталось 7 чоловік. Зараз в селищній раді вивчають питання оптимізації садка в Новому, каже секретар Сергій Маслов. З його слів, є можливість підвозити дітей до садка у Седневі. Після обговорення проблем із амбулаторією і садком на сході села переходять до питань вивезення сміття. Людям нікуди вивозити сміття. 3 роки тому ви обіцяли пустити трактор. До сих пір немає цього трактора. Він повинен бути з людьми, а його нема. Навіщо людям такий хазяїн? Після цього учасники сходу села починають збирати підписи про висловлення недовіри діючому селищному голові Михайлу Шевчику. Ми йому сказали, щоб ти був, а він каже, я на Балічному буду. І все. Понімаєте, це постійно так. У нас немає людей через те, що у нас немає роботи, у нас немає клуба на 2 села, жодного. У нас тільки є бар, у який ходять, як приїжджають по вихідних. Все. Піти дітям нема куди. Молодь у нас п'є і б'ється. На схід села приїхали представники національного корпусу. Після нього поїхали в село Нове, де мешкає селищний голова, і висипали зібране у Седневі сміття біля його будинку. Селищний голова Шевчик пообіцяв, що сміття буде прибрано, виділив на це 50 тисяч гривень. 3 місця історичні біля старих будівель і в таких місцях природних. І на цьому місці було все ще гірше, тобто вони трактором просто порозгрібали сміття на одному місці. За кілька хвилин з будинку вийшла його дружина Інна Шевчик. Каже, всі ці дії вважає замовленими Володимиром Поліщуком, заступником голови Чернігівської районної ради. А чого люди мусорять? Чого вони кидають мусор цей? Є ж у нас сміттєзвалище. Чого вони кидають, де попало мусор? Ви нас питали в них? Він хоче головою стати. Я навіть буду за нього голосувати.
якщо чесно. Я буду за нього голосувати. Просто, щоб люди порівняли, де які голова був. Такої цілі нема бути селищною головою Седнєва, бо тут вже буде староста. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.